Океан любові – це понад 1,5 сотні світлин з глибин різноманітних водойм. На них підводні мешканці – красиві і небезпечні, строкаті і непомітні. Автор світлин – дайвер родом з Маріуполя, а віднедавна він – киянин і фотограф. До цього заняття його спонукало бажання висловитись. Виходиш на поверхність і питаєшся рідним, близьким це розказати. На тебе дивляться, соглашаються, але по взглядам видно, що не розуміють. Пришлось взяти камеру, потащити під воду і зняти, щоб показати. Він занурювався в Червоному морі, на Мальдівах, бачив великий бар'єрний риф, води Індонезії, Малайзії, Папуа-Нової Гвінеї і інші. Каже, зрозумів, що найпрекрасніше там, де немає людини. Поныряєш, через 2-3 роки повертаєшся на те ж місце і з ужасом наблюдаєш о тому, що рифи гибнуть, туристи, дайвери. Цивілізація уничтожує все. Чим менше влияння чоловіка, тим красивіше природа. Микола широко відомий у вузьких колах. Виставляється він не так часто, але одразу відгукнувся, коли в Острозьку академію його запросив друг і колега Олександр Харват. Микола – один з найцікавіших авторів, що фотографують, що займаються підводною зйомкою. Таких авторів небагато, не тільки в Україні, взагалі в світі, бо тому що це специфічна зйомка, потребує певних багато знань, навичків, вмінь і техніки. Роздивитись океанічні глибини та їх мешканців можна буде в приміщенні академічної бібліотеки до 30 травня. Ірина Михалевич, Микола Штемпель, інформаційна програма «День».